8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Доба на сході країни минула без втрат. Проросійські бойовики здійснили 20 обстрілів, застосовували стрілецьку зброю та бронетехніку. З гранатометів окупанти били у районі Широкиного та Лебединського на півдні Донеччини. З БМП атакували поблизу Катеринівки на Луганщині. Стрілянина у центрі Харкова. Загинув патрульний. Як повідомляють у прес-службі міської поліції, вночі невідомий увірвався до Харківської міськради. Спочатку з вогнепальної зброї поранив охоронця, а коли прибули поліцейські, поцілив ще й в одного з них. Правоохоронці відкрили вогонь у відповідь і застрелили нападника. Врятувати пораненого патрульного не вдалося, він помер у лікарні. А охоронець нині перебуває у шпиталі. Його стан стабільно тяжкий. Особу зловмисника встановлюють. 5 людей постраждали у аварії за участі поліцейських у Сумах. Напередодні у центрі міста зіткнулися Ауді та патрульна машина. Як повідомили у Нацполіції, правоохоронці саме їхали на виклик із маячками та сиреною. Іномарка дорогою не поступилася. Зрештою, патрульна автівка вилетіла на тротуар, зачепивши перехожих. Серед постраждалих і жінка-поліцейська. Життя над прірвою. У місті Косів на Прикарпатті десятки будинків можуть просто піти під землю. А все через місцеву річку, берег якої ніхто не зміцнює. Деталі ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Надія Миколаївна палицею вимірює глибину тріщин, які стають дедалі глибшими. Значить, тиждень тому воно було отак. За тиждень ми бачимо, як воно пішло. Це є кожен день. Я не можу кожен день 10-20 сантиметрів, розумієте? От яка різниця. Це приблизно скільки є? До 2 метрів. Це сьогодні, а завтра вже може і так бути. Жінка розповідає, колись від її будинку до берега річки було метрів 60, та за останні 2 місяці вода захопила ще 25 метрів землі. Він щось звідти втягнув. І ми пішли пообідати. Це сталося буквально за 5 хвилин, що сарай ще стояв. Ми пообідали, дивимося, сараю немає, а він був внутрі. У страху живе і Любов Пасайлюк. Її подвір'я від прірви відокремлює лише ця огорожа. Метр до живоплоту почало рвати, і воно поступово з'їжджає в ріку. І якщо ці яблуні підуть, то піде і від цих ворот, і піде до хати ближче. Тому що там обірвало 25 метрів зразу, а тут, дивіться, лишилося 10-15. То де більше? Менше лишилося, як там зарвало. Річка почала руйнувати берег ще півстоліття тому. Песик з хатів іде, бо ця хата вже пішла. Далі слідуючі хати, бачите, які тут є, то все може туди піти. Ну, а робити ніхто нічого не робить. Під загрозою опинилися школа і дитячий садок. Відколи цей су берега, всі жителі, всі звертались, і Надія Миколаївна, і моя мама, були неодноразово, особливо після повені. Нам не було письмою відповіді, але нам відповідали словесно, що немає грошей. У мерії Косова пояснюють, зміцнити необхідно понад 4 кілометри берегової лінії, та грошей у міськраді на це немає. Таких коштів у містах, які розташовані в містах, населених пунктів, які розташовані в гірських територіях, їх апріорі бути не може. Щоб ви розуміли, що вартість цього об'єкту десь приблизно вона має коштувати річному бюджету розвитку міста Косів. Тобто, це якщо б нам зробити цей бюджет, значить ми на рік можемо міську раду закривати. Ми більше нічого не можемо в місті зробити. Міські чиновники звернулися по допомогу до обласного департаменту екології. Там пообіцяли виділити кілька сотень тисяч гривень. Хоча необхідна сума в десятки разів більша. Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Українка Наталія Єліна та її чоловік Євген Бабін, які дивом вижили після падіння мосту в італійській Генуї, записали перше відео із лікарняної палати. У кадрі Євген італійською мовою, дякую всім за підтримку. Наталія ще проходить курс реабілітації після переломів хребта та щиколотки. Лікарі обіцяють, що вона ходитиме. Чоловік постраждав значно менше. Нагадаю, автомобільний міст Моранді у Генуї обвалився 14 серпня. Загинули 43 людини. Відповідальність уряд Італії поклав на компанію, яка обслуговувала споруду.
Берегова охорона Хорватії врятувала громадянку Великої Британії в Адріатичному морі. Жінка випала з круїзного лайнера приблизно за 95 кілометрів від узбережжя Хорватії та провела у відкритому морі понад 10 годин. Зараз британка у лікарні, її життю нічого не загрожує. У передмісті Парижа у триповерховому житловому будинку спалахнула пожежа. Постраждали щонайменше 22 людини. Семеро у вкрай тяжкому стані, серед них п'ятеро дітей. Сильні опіки отримали і 10 правоохоронців. Вони увійшли до охопленого полум'ям будинку ще до приїзду пожежників, щоб допомогти мешканцям вибратися з вогняної пастки. Пожежу вже загасили, причини займання ще встановлюють. Ізраїль закрив пункт пропуску РС, єдиний на кордоні з сектором Гази. Про це повідомили у Міноборони країни. До таких заходів вдалися через загострення ситуації в регіоні. Відтепер переходом можна буде скористатися тільки у гуманітарних справах. Як довго він не працюватиме, наразі невідомо. Фестиваль «Влучна традиція» відбувся цими вихідними у Києві. Історичний табір «Просто неба» зібрав понад сотню найбільш вправних лучників із 16 країн світу. Як себе показала українська команда? Бачила Анастасія Старовойт. На турнір Лукас приїхав не змагатися, а радше ділитися досвідом. Він багаторазовий чемпіон світу з кіннолучної стрільби і відомий лучний майстер. Його інтерпретації луків вважаються одним із найбільш вишуканих та високопродуктивних у світі. Каже, власної колекції немає, адже готові луки миттєво розкуповують. Але на турнір дещо таки привіз. Це турецький лук, репродукція того, який робили в Туреччині в 17 столітті. Саме цей лук дуже схожий на ті, які використовував султан Баязет. Він виготовлений цілком з натуральних матеріалів – ріг, сухожилля, деревина. Не лише зброя, і костюми учасників відтворені в стилі різних історичних епох. Навіть локації обирали спеціально для турніру. На території Національного музею ми змогли воплотити 4 направлення стрільби, которые в себе объединяют традиционная стрельба из лука. Это стрельба на дальней дистанции, стрельба по движущимся мишеням, стендовая стрельба и практическая. Хоч усі стрільці вправні, найсильнішою цього року називали команду з Туреччини. Справді, це так, адже ми досить наполегливо тренуємося перед змаганнями. Взагалі, Туреччина на другому місці у світі із стрільби з лука. Якщо ж якісь категорії не на другому, то все одно серед перших. Наші ж учасники такого суперництва не бояться. У них величезна державна підтримка традиційної стрільби з лука, проводиться найкрупніший турнір у світі, і турки на ньому перемогли в цьому році. Тобто у них підготовка повинна бути досить сильна. Але, як показує практика, українці ніколи не пасуть задніх, завжди є в призах. Змагання змаганнями, а більшість лучників приїхали просто гарно провести час разом. Показать мы хотим, ну, наверное, свое мастерство немножечко, но на самом деле пообщаться больше. Мы частично знакомы, с некоторыми видимся первый раз, но такие мероприятия объединяют просто лучников. Такі турніри проводитимуть і надалі. Щоб у майбутньому влучних стрільців в Україні було більше, у планах організаторів – запровадити стрільбу з лука у школах. Анастасія Старовойт, Вадим Ривун, новини, телеканал «Інтер». Кафе в середмісті Лондона на один день стало справжньою оазою для собак породи такса. Тут для них влаштували собачу вечірку. За добу заклад відвідали понад півсотні песиків, сосисок та їхніх господарів. Чотирилапих частували собачими пончиками та бісквітами, а до них подавали собаче капучино та шампанське. Такси були у захваті, знайомилися одне з одним та ласували смаколиками. По-перше, ми мали знайти місце, де провести таку вечірку. Звичайно, в Лондоні безліч кафе, у які дозволено брати з собою улюбленців. Утім, нам було дуже важливо, щоб чотирилапі могли вільно пересуватися рестораном, а не сидіти біля свого господаря. Бо ж головні відвідувачі цієї вечірки – саме собаки. Побачити 13 такс одразу та ще й в одному місці. Я думаю, це мрія усіх любителів собак, особливо власників цієї породи. Я в захваті від таких зустрічей. Це весело. Атмосфера неймовірна. Ніби всі ми – це одна велика родина. Поки що це все. Більше новин буде о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.